Адвентистське агентство допомоги і розвитку АДР в Україні та Міжнародний дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ у двох містах Донбасу провели вже багатьом відому пізнавальну програму «Країна здоров'я». Раніше АДР здійснювала це через чеський проєкт, теж було багато здійснено програм, але це було в Центральній Україні більше. Гірняк і Курахове в цих шахтарських містечках Донбасу цього разу провели програму. В цій місцевості нещодавно лунали постріли і вибухи. Населення пережило неабиякі емоційні потрясіння. Аби подарувати дітям свято і нагадати про прості правила здоров'я та гігієни в доступній формі, був організований цей проєкт. Близько 400 учнів місцевих шкіл відвідало його за 2 дні. І стільки ж дітей отримало спеціальні подарунки від організаторів. Мені дуже подобалось, так все круто, хорошо. І ще мені дуже подобалось про воду. Там розказується, що воду треба пити 10 разів, тому що скільки пальців, стільки і треба пити. Я буду розказувати своїй подружці і іншим подругам, а потім друзям ще в школі. Я буду виконувати ці правила завжди. Про 8 правил здорового способу життя дітям розповідали на 8 спеціальних станціях – сонце, вода, повітря, фізичні вправи, відмова від усього шкідливого, раціональне харчування, відпочинок і довіра Богу. А герої програми «Малюваки», «Гошка» та «Зайчик» допомагали дітям краще засвоїти інформацію та весело провести час. Тут наші з першого по третій клас школярі мали нагоду і пострибати. І, звісно, що залучитися до тих настанов здорового способу життя, які є. Звісно, що ці 8 правил, які їм сьогодні були запропоновані, обов'язково вони будуть використовувати в своєму житті і стануть їм нагоді не тільки в молодшому і середньому шкільному віці, а й тоді, коли вони стануть дорослими. Програму реалізувала місцева команда адвентистів-волонтерів, які мають уже 5-річний досвід у проведенні таких свят. Ми вже зробились, у нас вже люди і спеціалісти в своїй області. Люди з різних городів нашої місії. Олена Балуєва, директор Гірницької середньої загальноосвітньої школи номер 17, розповідає, що в їхній школі завжди раді таким соціальним ініціативам. Взагалі, учитель зі своїми промовами і зі своїми настановами дуже часто надоїдає, вже набридає учневі. А ось коли приходять і з'являються інші люди, нові обличчя, яскраві костюмовані заходи, то це завжди набагато краще. Попереду ще 9 подібних програм у прифронтовій зоні в містах Селидове, Сватове, Маріуполь, Щастя, Попасна, Гірське, Костянтинівка, Волноваха та Артемівськ. Микита Ісаков, Донеччина, Вісті Надії.